Робітники заводу Коломойського пікетують головний офіс Приватбанку в Дніпрі. Працівники Нікопольського заводу феросплавів, власником якого є Ігор Коломойський, вимагають погасити перед підприємством борг. Проте у прес-службі Приватбанку пояснюють, вимоги вони виконати не можуть, адже не мають жодних зобов'язань чи заборгованостей перед заводом. Адже кредит, який отримували попередні власники банку, а тоді це був і Ігор Коломойський, зокрема, брали під поруку заводу. У Приватбанку пікет розцінюють як тиск на установу, але мітингувальників приймають гостинно, пригощають пиріжками і чаєм. Нам отдали наши деньги. Что это за деньги? Это деньги, которые Приватбанк должен феросплавному заводу. 22 миллиона. А как этот долг сказался на обычных рабочих? Ну, скажется, мы можем не получить зарплату, аванс. Мы хотим, чтобы их вернули. А были задержки? Задержек нет, пока не было.